Не минуло й 2 роки. Нарешті помешкання для сироти Тетяни Гріщенко відремонтували, і дівчина найближчим часом зможе переїхати до своєї оселі. З руїн невеличка квартира перетворилася на затишний будинок. 2 роки тривав ремонт помешкання, а точніше його відновлювали з руїн. Тут не було зовнішньої стіни, жодних комунікацій, лише будівельне сміття, яке складали сусіди. Нарешті дівчина має можливість відчинити своє помешкання власними ключами. Майже всю роботу взяв на себе голова Всеукраїнської громадської організації «Всеукраїнське об'єднання сиріт» Віталій Євченко. Він сам шукав спонсорів, сам і робив ремонт разом з небайдужими до чужого горя людьми. Как их коммуникации было, единственное, что было отопление, отапливали улицу. Проложили все необходимые коммуникации, это канализация, водопровод, электричество. Точную сумму назвать не могу, но в районе 70 тысяч за эти 2 года как бы мы потратили. Тетяна в 2 роки залишилась сиротою. Квартира залишилась у спадок, але за час перебування дівчини в інтернаті перетворилась на руїни. Тетяна і не вірила, що можливо відбудувати те, що батьки знищували роками. Оно идеально все сделано, сравнить с тем, что было раньше, и за время очень, ну, короткий срок прошел. Думала, намного дольше это все будет, но то, что сейчас здесь, это что-то нереальное, это просто красиво. Осуществилась мечта еще одной сироты жить в своем, как говорится, иметь свой угол, не скитаться нигде, то есть для нас это большой праздник. У Тетяни є рідна бабуся, яка живе далеко та доглядає за сином-інвалідом. А поруч – лише нерідні люди, які весь час підтримують дівчину і вже давно стали ближчими за кровних родичів. Вони й передають слова подяки всім, хто допомагав сироті. Вона просила, щоб всі, хто участвував у постановленні от цієї квартири, сказати велике спасибо. Зараз необхідно віднайти кошти на мінімальний набір меблів, щоб Тетяна змогла повноцінно розпочати жити у власній квартирі. Якщо ви бажаєте допомогти коштами або меблями, можна звертатись за телефоном 0512 715 175. Юлія Анісімова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.